У Бродівській гімназії імені Івана Труша розвивають українські традиції. Стало звичаєм у святкові дні приходити у вишиванках. А цього тижня відбувся міні-показ мод «Цвіте вишиванка, сорочка українська». Дефіле гімназистів у вишиванках пропонуємо і вашій увазі. А сорочка мамина біла-біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігрі має, я літі до серденька прийшла. Не мода це, і не дивна забаганка, нелегко нашим недругам збагнуть, чим є для українця вишиванка. І що у ній за таємнича суть? Нитки, неначе мрії кольорові, вплилися в долі біле полотно. Вона – це символ віри і любові, що нам Господь вручив колись давно. Дуб, як символ здоров'я, калину, хто більше цінить родину, трикутник, як символ Пресвятої Трійці, і багато кінець, як символ Бога. Складні і прості символи, які прийшли до нас діти ще з Трипілля. І тому від сьогоднішнього дня всі присутні тут у залі, а також передавайте всі наші бродівські громаді, що сорочка – це не данина моді, а це дуже потужний оберіг. Виконуй, доню мать!